Доброго всім вечора, люди мої дорогі. На момент зйомки у нас 5 годин, начало 6 вечора. Сьогодні у нас дуже-дуже чудовий був день в плані погоди. А от в плані повітряних тривог у нас як ніколи були і на сейчас є навіть повітряна тривога. Я не знаю, з чим це зв'язано, але послідні двоє суток у нас повітряна тривога більше, чим її немає. І по радіо нам кажуть, що перебувайте в безпечних містах, обов'язково пройдіть там і перебувайте там. Тільки не кажуть, куди переходити. Я не знаю, куди. У нас мало хто куди десь переходить. В наших реаліях треба крутитися, шевелиться, якось виживати. Бо буде те, що ось, зараз покажу, буде отаке, як оцей мужичок. Бачите? От щоб такого не було з нами, а воно до цього йде, то треба шевелити. Так, по факту, значить, скажу, що за весь день, хоч і були повітряні тривоги, я вибухів не чув. Живі, здорові, все чудово. Світла на роботі в мене немає, це понятно. Вкинули навіть з утра таку тему, що їх і не буде до суботи. Председатель так рішив. Ну, це хто дивиться там. Але потім ми заколотилися все-таки ж з цими писульками, щоб написати все-таки ж якусь петицію, що-небудь, я не знаю, куди-небудь вести, в прокуратуру чи куди. Ну і під вечір дивним образом председатель нам дав знати, верніше сповістив, що розслабтесь, завтра світло буде, нам увеличили ліміт в нашому кооперативі. Так що завтра світло буде, а значить будемо працювати, будемо шевелитися, це добре. Настільки це довго нам дали фору, я не знаю, але ми йдемо до кінця і ми не здаємося. І якщо треба буде далі щось перешагнути, кудись писати, щось діяти, визивати, ми будемо це робити, нам діватись нікуди. Так, по поводу сьогоднішнього дня. Значить, мені подобалось сьогоднішній день тим, що воно було сонячне, красиве, і я йому радувався. Бо чим я ще порадуюсь, світла немає, того немає. Я радувався тим, що було світло від сонця. Сьогодні чудовий день. Значить, по телеграм-каналам нам нічого не сповіщають за цей прильот, який був у нас ночі. А я даю 90%, що він був. Сказали, що ми сповістим, що до чого, що к чому і так далі. Але ні відповіді, ні привіта. Ніхто нічого не знає. Значить, так треба. Не знаю. Я думаю, що якщо б щось серйозне було, то люди б знали б. А так видно несущественне, що то. Хоча, ну, не факт. Не знаю. Не буду казати того, що сам не знаю. Ми ж тут об'єктивно общаємося. Я ж об'єктивно показую те, що я бачу. А що я бачу? Поки суттєвого здорожчання якихось продуктів я не бачив. Бо я скупляюся кожен день. Кожний вечір. Долар на місці, не знаю, бензин є. В цілому шевелимося, крутимося. Маленька перемога світлом появилася. Хоча з вчорашнього дня, я напомню, що по всій Україні, ну, по всіх містах, да, увеличили ліміти і включили світло, дали подивитися на употреблення людьми, да. На споживання людьми електроенергії, щоб понімати і так далі, якщо не буде ніяких прильотів. Але ж сьогодні ночі, ну, був прильот, не знаю. Їм тільки дай повод, вони вирублять усі рубільники нам. Ой, да, і сміх, і гріх, коротше. Ну що ж, я всім бажаю і всім нам, щоб ніч пройшла у нас
спокійно, мирно і без тривог. І без тривог в душі, щоб ми розслаблялися, відволікалися і радувалися кожному дню, кожному моменту. Да? Бо у нас ситуація зараз крайне така, я б сказав би, стабільно тяжола, да? Так як в цьому місяці нам постійно вкидають, що ми вірний наступ росіян. Приблизні числа нам кажуть і так далі. Або це два варіанти. Я більше склоняю, що це якби йде просто, щоб залякати населення. Це мене, я на це віддаю 80%. І 20% я даю на те, що дійсно так воно і є. От я не знаю, не знаю. Ну, а залякування населення дійсно відбувається по всіх фронтах. На цю тему я не хочу піднімати цю тему, бо це довга тема. І багато хто мене може не поняти. Ну що ж, я радий бачити вас на своєму каналі. Хто додивився до кінця, а я вже знаю, що це більшинство. Я дуже вам вдячний. Ставте по можливості лайк, вам нічого не стоїть. І якщо можна, пишіть коментарі. Пишіть коментарі. Пишіть свою думку, що ви думаєте взагалі. З вишесказаного, там, я не знаю. Пишіть, це дуже мені допомагає, чесно. А я завтра, як завжди, постараюсь вийти до вас в ефір, якщо нічого. Якщо все буде. Ну, блін, прошу. Коротше, все буде хорошо. Ми вийдемо на позитивній ноті завтра з вами, зустрінемося. Я вам буду показувати природу красивенну нашу. Будемо насолоджуватися миттю і відео. От. А не розказувати якісь. Я просто, розумієте, останнє время тільки заходжу кудись в новини, чи в телеграм-канали, чи щось. Ну, везде подивитись. В інтернет, по суті, да, заходжу. Ну, немає вже того, що раніше контенту, що можна посміятися з якихось там туди-сюди. Везде новості, новості, ага, там щось, там щось, там щось, там щось. На цій почві я розумію, що да, дійсно відбуваються катаклізми якісь, ну просто такі, що на голову не натянеш, але ж ми, життя продовжується, життя продовжується, тому радуємося кожному дню. Віримо, що мир наступить як не можна швидше, а воно так і буде, рано чи пізно люба війна закінчується. Тому мир не за горами, все буде добре. З вами був Олександр. Пишіть коментарі, ставте лайки. І підписуйтесь на канал, якщо ви хочете хоч щось трошки знати. Хоч якісь мікроновини. Я не воєнний експерт, я кажу, що я бачу. Тому, кому інтересно знати новини від мене об'єктивно, да, на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене моїм каналом. Всім спасибі за те, що вас держав на своєму каналі. Спасибі за внимання і на зв'язку. І до завтра.